З нагоди дня, медичного працівника, я сьогодні хочу щиро привітати усіх охоронців нашого здоров'я. Ми сьогодні переживаємо особливий момент випробування не тільки медичної системи охорони здоров'я України, але момент особливої поваги, поваги до тих, хто сьогодні, навіть ризикуючи власним життям і здоров'ям, служить хворим. Немічним, а часом навіть вмираючим. Сьогодні, в цей особливий день, дозвольте мені привітати і подякувати усім тим, які сьогодні служать здоров'ю людини, виконуючи оце високе покликання лікарського мистецтва. В імені усіх ваших хворих, але теж і здорових, хочемо подякувати вам за вашу працю. Хочемо подякувати за те, що ви справді в таких надзвичайних обставинах геройські сповняєте свої професійне завдання і покликання. Ми сьогодні з вдячністю схиляємо голову перед вами за те, що перебуваєте начебто на передовій боротьбі за здоров'я людей в часи цієї невеликовної хвороби, яка сьогодні напастує усіх нас. Ми молимося за вас, підтримуємо вас і дякуємо вам. Нехай Господь Бог винагородить багато своїми милосердям все те, що ви віддаєте для здоров'я наших ближніх. Нехай Господь Бог благословить вас, вашій сім'ї, і обдарує усіх нас добрим і міцним здоров'ям і святом вас!